Дощ, сніг чи спека – професійні спортсмени на тренуванні у будь-яку погоду. Це і про юніорську футбольну команду «Металіст», адже тут зростають майбутні зірки українського чи ж бо й світового футболу. Футболісти саме на полі середнянського стадіону. Це не в кожному м'яч, м'ячик у кожного м'яча. Два по полкругу. Закарпаття не тільки у лідерах по релокації бізнесу, у краї прихистили цілу футбольну команду. Молодіжний склад «Металіста» Ю-19. Для юних футболістів та їх тренерів, а це 30 осіб, облаштували умови для проживання у приміщенні середнянського спортивного комплексу. Де є практично все, там 4 роздягальні, баня, пральня, суддійська, туалети. На другому поверсі у нас на даний момент ми передобладнали робочі кабінети під проживання наших гостей і великий конференц-зал. Добудовуються ще 3 кімнати, щоб вільніше діти могли проживати. Центральне поле у нас хороше, одне з найкращих в області. Плюс у нас запасне поле, чуть-чуть нижої якості. Ну і поле у нас, от тут, де тренується зараз «Металіст» у 19, це штучне поле нормальних великих розмірів. У футбольній команді «Металіст» Ю-19, крім 19-річних, також є і 17-річні хлопці, яким потрібно у цьому році завершити школу. І тому вони навчаються у середнянській загальноосвітній школі, по закінченню якої вони отримують відповідні документи про освіту. Дати на базі спорткомплексу тренується і дорослий склад харківського «Металіста», а також і спортсмени інших відомих футбольних клубів. Пов'язано, як ми всі знаємо, із війною в Україні, і де футбольні команди не мають змоги тренуватися у себе на домашніх своїх полях. Хорошим прикладом у цьому є Сернянська територіальна громада, на території якої тренування проводило відразу 7 футбольних клубів прем'єр-ліги. Це і футбольний клуб «Олександрія», «Кривбас Кривий Ріг», «Зоря Луганськ», «Металіст Харків». Також тренування там проводить і футбольний клуб із Закарпатської області «Минай». Також там був «Ворскла Полтава» проводила свої тренування і «Колос Ковалівка». Силами середнянської селищної ради та Ужгородської районної ради всіляко підтримують футболістів. От такий він спортивний фронт воєнного часу.